Южному 19 грудня відкриють оселю Святого Миколая. Її облаштують на місці колишньої каплички греко-католицької церкви. Будиночок хоч і невеликий, але дітлахи зможуть ньому Миколаєві віршика розказати та заспівати пісню, випити гарячого чаю з печивом та зробити багато чого іншого. Наразі тривають роботи з облаштування внутрішньої частини оселі. Про ідею відкрити хатинку Миколая у Южному розповідає пані Ксенія, одна з організаторів. Ми йшли за деякими цілями, які ми собі поставили. Одна, перша з них – це ближче, краще познайомити наші родини южненські, наших людей з особою Святого Миколая. І оскільки Миколай святий, він почитається фактично всіма християнами, тому ми вирішили створити середовище, яке стане місцем зустрічі, спілкування, об'єднання. У оселі Святого Миколая буде ялинка, котру вже облаштували, камін, крісло Миколая, великий глобус та місце, де діточки зможуть проводити своє дозвілля. На гостину до Святого Миколая може завітати будь-хто, продовжує Ксенія Маковецька. З 19 числа протягом тижня ми плануємо бути відкритими після обіду, в вечірній час, коли це все буде підсилене світлом, коли це буде помітно. І ми плануємо тиждень приблизно приймати охочих, бажаючих в нашу оселю. Южненцям ідея відкриття оселі Святого Миколая до вподоби. Кажуть, це створить справжній святковий настрій. А для малечі буде ще одне місце для дозвілля. Не бачили подобного. Треба для розвитку, я думаю, скоріше всього. Щоб дітям було цікаво новогодні праздники проводити. Думаю, положительно відносимося. Чому б і ні? Дітям буде весело. Все-таки це в центрі міста і буде удобно, коли будуть гуляти по проспекту. Я вважаю, що це буде створювати праздничне настроєння. Ідея, в принципі, непогана. Я тільки за. Оселя Святого Миколая буде прикрашена святковою яскравою ілюмінацією. Відкриється вона 19 грудня невеличким концертом. І потім працюватиме ще впродовж тижня.